Треба бути ніжною до себе. Це, певно, з усіх можливих форм ніжності найважливіше. Не треба романтизувати страждання. Щастя, взагалі, як я вважаю, не треба вистраждати. От і все. Вітаємо на планеті людей від The Ukrainians Media. Мене звуть Володимир Біглов і наша гостя сьогодні – українська блогерка Катя Бльостка. Привіт. Привіт. Катю, питання номер 1. Як ваші діти відреагували на лису маму? Ви одразу так, під коліном. Не? Насправді, вони були подивовані. Середній син запитав одразу, коли я поверну волосся. Але змирились, скажімо так, змирились. Їм було дивно. В коментарях не було, що то за мама така? Було. Мені навіть мама моя сказала: Катю, Боже, хватить вже цієї лисої голови, Катю. А може хлопцям стидно, що в мами така стрижка? Я кажу, мене не хвилює. Мене не хвилює. Не повинно взагалі людям бути соромно за таку дурницю, як волосся. Це моя голова, я що хочу, те й роблю. Що хочу, те й роблю – це один з лейтмотивів загалом вашого блогу. І все починалося як жарт, як ви самі розповідаєте. Навіть псевдо Катя Бльостка, якби ви планували бути блогеркою, ви би собі не обрали, за вашими словами. Це було 10 років тому. На сьогодні це вже і робота, і громадська діяльність. Це було майже 6 років тому. 6 років тому. Так. Заокруглимо. Заокруглимо. Зараз ви можете чітко сформулювати свою місію? А якщо сформулювати чітко і коротко, це підтримувати жінок. Доводити, що не треба романтизувати страждання. Щастя, взагалі, як я вважаю, не треба вистраждати. От і все. Я знаю, що люди, які дізнаються, що ви десь в Україні будете мати якусь публічну зустріч, винаймають буси для того, щоб на ту зустріч приїхати, побачити, послухати вас наживо. Вам не буває лячно від такого рівня відповідальності? Адже це ваша аудиторія. У мене немає страху. Хвилююче, дуже приємно. Мене ці люди надихають. Я якось, так Бог дав мені розум, як я вважаю, об'єднувати навколо себе моїх людей. От саме моїх людей. А я обросла своєю аудиторією. І мені серед цих людей добре. Спокійно, безпечно і дуже натхненно. Мої люди – це які люди? Це жінки і 3% чоловіків. Я вважаю важливо наголосити. Їх дуже мало, я їх майже всіх в лице знаю. Вільні, внутрішньо вільні. Або принаймні ті, які хочуть такими бути. Хотілося б мати більший відсоток чоловіків серед своєї аудиторії? От я зараз моніторю свою внутрішню організацію, немає якогось такого чіткого бажання. Якщо вони мої, вони до мене прийдуть. У відомому шоу «Супермама» і серед різних інстаблогерок досить часто можна побачити не лише їхні обличчя, але й їхніх дітей. Спочатку знімається милота оцієї дитини і в якийсь спосіб використовується цей образ. А потім діти просто експлуатуються в тих чи інших історіях і, власне, їхня поява в кадрі комерціалізується. Як ви до цього ставитеся? І зрештою, в вашому блозі також час від часу можна побачити ваших синів. Де оця межа, коли ви розумієте, що це просто потрапляння в кадр, а не використання дітей для заробляння грошей? Абсолютно вірно. Час від часу. Коли у моїх дітей є бажання, вони його проявляють, я ніколи своїх дітей не змушую брати участь у будь-якому роді контенту для мене. Чи це рекламна якась інтеграція, чи не рекламна. Якщо вони хочуть, так. Я їх жодним чином не примушую. Це їхня безпека, вони вже у тому віці, коли вони самі можуть вирішувати. Наприклад, ви мого старшого сина фактично не побачите. Ні, він не хоче. Я поважаю це його рішення. Дуже-дуже рідко він десь там мелькне, коли він в настрої. Середній також. Молодший – частіше. Тобто, що стосується моїх дітей, нічого фактично не знімається спеціально. Я багато знімаю для нашого домашнього, так би мовити, архіву, бо діти ростуть,
І так, інколи для якогось допису я можу використати фотографію своїх дітей. Знову ж таки, це в межах моїх прав як мами, але я проти того, щоб дітей примушувати. Я проти того, щоб безпосередньо їх монетизувати. Я знаю, в Україні є кілька блогів, де, тобто за кулісами стоять мами, але вони от змушують своїх дітей там куховарить, якийсь кулінарний є дитячий блог, там хтось якісь віршики розказує, якась дитина просто там лайфстайл. Очевидно, що цим займаються мами, вони це все монетизують, і це страшне, насправді. І я не знаю, і ти зайдеш в коментарі, от дівчинка, маленька дитина, там щось готує їсти чи щось їсть, по-моєму. І ти зайдеш в коментарі, а в коментарях дорослі дяді і тьоті. Це ненормально. Тобто мені не хочеться дивитися на чужу дитину, отак от слідкувати за нею. Угу. Це щось нездорове, як я вважаю. А там от коментарі, це дивина якась нездорова. Але з іншого боку, ці лайки, вподобайки, особливо для дітей, підлітків в сучасному світі, вони стають такою собі валютою або там оцінкою, яка для підлітка справді може мати велике значення. От мені цікаво, як ви, як мама-блогерка, для якої лайки є все-таки важливими, для існування блогу. Окей. Непоганим додатком до існування блогу. Як ви пояснюєте дітям, що є важливим, і як вам вдається культивувати у них здорову самооцінку? Незалежно від того, лайкнули тебе 100 разів, 1000 чи 10. Я хочу сказати, що в 3 моїх молодших синів немає соцмереж, у них немає телефонів. 5 років зрозуміло, далі Юлисису майже 10 і Гнату 11. Угу. І цей телефон у них навіть у 11-річного не скоро з'явиться, повірте мені. Якщо говорити про мого 16-річного сина, там є соцмережі, у нього є Інстаграм, він там абсолютно не активний, тобто у нього пуста сторінка, його не цікавить жодним чином публікувати там якийсь контент, рахувати лайки. Вони з друзями здебільшого використовують його для переписки, для обміну мемами і отак от все. Але ж в мене все-таки якийсь дисонанс. Вони хоча б на вас підписані? Ні, і я на свого старшого сина не підписана. Але ж, насправді, оці всі тіктоки, якісь тренди, тощо, це, як на мене, дорослого чоловіка, це те, що просто захоплює підлітків. Як вам вдалося виховати підлітка, який не зацікавлений у цьому? Що ви йому підсовували instead? Що йому підсовувала? Підсовували книжки, цікаві ігри. Я можу зізнатися, він любить відеоігри. Угу. У них з друзями свій чат. Вони грають, це дуже весело навіть просто збоку споглядати. Отак от. Можливо, тому що мама займається соціальними мережами і йому це не цікаво, бо він бачить внутрішню, так би мовити, сторону цього всього процесу. Але він розуміє, що це для мене робота. Це для мене робота. І все. А працювати в 16 не дуже хочеться. Хочеться йому. Йому хочеться. І він, до речі, ходив на кілька інтерв'ю в кафешку, де колотять смузі, де подають якийсь frozen йогурт, морозиво якесь. Він хоче підробляти, і ми абсолютно не проти. Круто. Ви в якомусь зі своїх інтерв'ю сказали, що Америка відрізняється від України, зокрема тим, що в Америці більше свободи. І багато в чому з цим можна погодитися, але ваш американський чоловік зустрів вас таку вільну, Катю Бльостку, народжену в Україні і зрощену на Рівненщині. Так. В мене питання, що є причиною вашої особистої свободи, власне, особистої свободи Каті Бльостки? Господи, я з дитинства така була трошки придурочна по-доброму. Не знаю, ми з сестрою долюблені діти. Попри те, що я росла без батька, ми з сестрою абсолютно долюблені діти. Наша мама ніколи нас ні з ким не порівнювала. Вона ніколи не порівнювала нас між собою. Вона людина також специфічна. Тут не буде надмірної глорифікації моєї мами. Але от на це у неї вистачило ресурсу. Я росла з відчуттям, що я достатньо.
Отака, яка я є, я достатня. Певно, в цьому причина. Принаймні, я собі так це пояснюю. У мене немає інших пояснень. А уявімо дзеркальну ситуацію. Якби чоловік приїхав до вас і вирішив жити тут, в Україні. У мене таке гіпотетичне питання, але яким би було це життя? Де би ви жили? Чим би ви займалися? Ой, ну, по-перше, це неможливо. Я знаю свого чоловіка, хлоп би тут не вижив, скажімо так. Я не бачу взагалі жодний сценарій, в якому це можливо. Але якщо вже говорити суто гіпотетично, і враховуючи те, що з недавніх пір мій милий захопився садівництвом, то, може, якого города б в гощі таки обробляв з якимось плугом, купили б йому коней, може, якісь порядки б там би наводив. Не знаю. Ну, поекспериментуйте. Так. Ну що, в мене знову ж таки, я згадую дитинство, у мене сентиментальна прив'язка до корів. Я їх так люблю. Боже, як я люблю корів, насправді. От я собі так себе і уявляю. Ось моє обійстя, корови. При тому всьому в мене така є дика мрія, якийсь такий пансіонат для літніх корів, де їм вже не загрожує смерть. І вони от пасуться і доживають своє щасливе життя. Я бачила навіть кілька блогів є, де люди транслюють, так би мовити, своє життя з цими коровами. І там такий рай для них створили, чухалки оці такі круглі, де корова просто приходить і чухається. Один мужчина, по-моєму, десь з скандинавських країн, пісні на гітарі їм співає, лежить там з цими коровами. От мені хочеться вірити, що в нас би з Еліотом щось таке було, тільки я б нічого не робила на тих городах. А він би робив. От. Як чудово ви поменеджили свою Правда? старість. Я вмію таке щось організувати. Так. Коли інші працюють. Так. Ми вже поговорили про пансіонат для старіючих корів, і мені здається, що це прекрасно, позабиравши всі там трендовості вашої відповіді, але це реально красиво. А за чим ви ще сумуєте з рідної землі? За бабусями. За бабусями. От коли мене запитують навіть про час, який би я хотіла повернутися, там на один день, це був би час, в якому живі мої бабусі. Розкажіть про них. Бабуся Маша, вона асоціювалася у нас з бджілкою. Вона все життя тяжко працювала, вона всім давала раду, вона тримала нас у купі. І навіть коли вона померла, от ми були в церкві, і там літала бджілка. І для нас це був якийсь такий, пам'ятаю, символ особливий. Нас ж купа онуків там було на голові. Ми всі були, тобто у бабусі 2 дітей було, моя мама і її молодший брат. І ми деякий час жили там всі на гурті, тобто маминого брата сім'я, дружина, 2 дітей. Ну ми ж 2 при мамі, дід, бабуся. І господарство от було на ній переважно. От якось так всі допомагали їй. Дід у мене, може це я від нього взяла, все знав, як організувати, але не до роботи сам. От будемо відвертими. Катерина таки в діда пішла в цьому. Він знає, як організувати, знає, як показати, що де його робить, що пальцем отак тільки, де що має бути, а сам ні-ні. Галстук, такий він був дуже, так. А баба, я пам'ятаю, Боже, то там корова родить. Боже, кличем сусідку Ларису, уже капронові колготи, бо там копита торчать з цього. Так, це в мене таке було дитинство. А я стою, дивлюся на це все, мені так було цікаво. Для чого? Я вам зараз розкажу, я рада, що ви запитали. Коли телятко виходить, такого ще контента у вас не було. Коли телятко виходить, вперед цими копита чи ратиці, не хочу здатися, неграмотно. По-моєму, ратиці. Ніжками. Безпечний ґрунт намацали. Ніжками вперед, воно ж не завжди все йде гладко. Добре, що у нас була сусідка Лариса, яка тих пологів купу вже пройшла. Берете капронові колготи. Може, колись вам в житті доведеться. Ми ж ніколи не знаємо. Вони намотують на ці ніжки, і ти там уже в потугах тягнеш з тими капроновими колготами та телятко за ніжки. Та тут у баби це.
такий атракціон. Далі там пироги, струдлі печуться. Далі якась там щось картопля перебирається. Щось треба якісь порічки обірвати, а ми ще того їсти не будемо. Я пам'ятаю, як бабуся бігала по хаті і просто вже казала: насрать вашої морді, де кочерга, де кочерга? Треба ті пироги витягати, вони горять. А ми тою кочергою вже десь там одне одного лупимо. Отаке було, але було багато любові. Було багато такого побутового тепла. От я ті пироги пам'ятаю, ті струдлі, ті мазурки на Пасху. Коли бізе сушилося на газеті, і ти його відриваєш на печі на газеті. Ага. І можна потім це читати бізе, тому що. І ми його їли там з тим чорнилем, з тими буквами. А це бабуся Маша. У мене ще була бабуся Ганя. Вона рідна сестра мого дідуся. Вона ніколи не була одружена, і ми ті внуки, які в неї були, єдині. І вона відповідала вже за духовний наш ріст. Вона співала в церковному хорі. Вона була такою дуже інтелігентною, начитаною. Вона була дуже глибокою. І пам'ятаю, всі її історії починалися з опису зовнішності героїв. А в неї було багато історій, як вона їх сама називала, поучительних. І коли вона починала про когось розповідати і казати, що ой, такий він був гарний, такий вже був гарний, то ми точно знали, що в кінці історії людина умре. Там другого не було варіанту. Як я сказала, вона співала в церковному хорі. Ми називали це «Співала, накрилася». І я маленька з нею ходила туди. Ходила, слухала. І хор – це ж така штука, як якесь весілля, хор в церкві співає, як хтось вмре, хор в церкві співає, і там ж далі похорон і обід. І пару разів мені доводилось ходити на той обід. І я такі оказії дуже любила, бо там смачно готували. Коливо, солодке, і я дитина сижу, думаю, Боже, як добре. Прекрасно, фактично свято життя. Бабу Марисю бідну поховали, і подивіться, яка поляна. В результаті Катерина з компотом встала і видала тост: «Баб, бери мене завжди, це прекрасно, дай Боже, наступного тижня знов зберемося». І після того щось бабуся вже мене не водила з собою вже на такі мероприятия. І за ними я дуже сумую. А збереглися ті хати, де жили ваші бабусі? Так. Одна вже така хіленька, але так, збереглися. Якщо хтось з родичів захоче їх продавати, що ви будете робити? Одна з них моя. Непогане придане. Так. Дуже дякую вам за те, що поділилися цими історіями. Дякую, що запитали. Постійні глядачі та глядачки проєкту «Планета людей» від The Ukrainians Media знають, що у нас тут на столі завжди лежить книга. Ця книга так і називається «Планета людей». Її у кінці сезону в результаті розіграшу отримують ті люди, які просто зараз стануть амбасадорами та амбасадорками The Ukrainians за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. В цій книзі зібрані побажання та фотографії усіх гостей «Планети людей». І зараз ми просимо вас, Катю, розгорнути цю книгу і написати там те, що ви б могли сказати другові або подрузі, які перебувають у відчаї. Я буду писати, ви будете на мене дивитися. Ми вас ще й знімати будемо на камеру. Ага. Я вважаю, що це може бути бізнес-план на якийсь грант від Єврокомісії. Про пенсіонат для старіючих корів. Тільки, на жаль, не в Україні. Це ідеально. Там ще можна робити поетичні ретрити. Для корів? Ні, для поетів. Насправді це могла б бути Так. важливе місце для... Тому що це про доброту. Готові? Так, зйомка пішла. Давай. Все, 3, 4. Ви фактично як пам'ятник Івану Федорову були щойно. Кажуть, що треба махати, але ми нещодавно дослідили, що ні. Мотиляє. Все.
Все, має вже почати проявлятися. О, почало. Вже. Там якийсь внутрішній таймер уже, ти вже знаєш. В мене просто ще в хаті таке є. Віхола, може ви до мене діла ніякого вже не хочете мати серед мої ці. Не відхрещуєтесь від мене ще. О, ну це в рамку. Ну так, яка модель, який Це фотограф, в Катю? рамку, люди. Знаєте, кажуть, невдобно себе хвалить, але вдобно. От ви кажете, що вас ні з ким не порівнювали, але є оце українське «а що люди скажуть», та «будь такою», подивися на сусідську дівчинку. Ну і в дорослому віці і жінки, і чоловіки перебувають у певних стереотипах щодо того, що таке правильно, щодо того, якою є традиція, як от у нас заведено. Якщо нас зараз дивиться якась жінка, яка також перебуває от в коробці цього стереотипу, що би ви цій жінці могли сказати? А звертайте увагу на те, хто вам це говорить. Подивіться, як ці люди живуть. Чи взагалі вони мають право щось вам радити і на якийсь путь вас наставлять. У 99% випадків у ваше життя таким чином втручаються люди, які самі абсолютно нещасливі. І вони там ще щось хочуть повчати і розказувати вам, лякати вас тим, що люди скажуть. Господи Боже, хай йдуть собі. А до чиїх порад ви особисто готові прислухатися? До тих людей, чия думка для мене важлива. Я завжди прислухалася до порад свого дядька. Він така батьківська для мене фігура в моєму житті. І я знала, що коли він мені щось говорить, глибоко в серці, він дійсно носить мої інтереси. А можете згадати якусь історію, коли його порада справді спрацювала на вас? Коли порада його спрацювала на вас? То радше не була порада, я пам'ятаю, щось, коли я наважилася на розлучення, Угу. він актор, Василь Баша, народний артист України. І я пам'ятаю, він так щиро засміявся, от просто ця посмішка така осяяла кімнату. І сказав, давай, доця. Аби щасливою була. Так. А буває таке відчуття, що, от ми сьогодні говоримо про свободу, зокрема про жіночу свободу, що оце коло свободи навколо вас звужується. Це не обов'язково якісь соціальні причини. Це може бути багато роботи, яку ви на себе навалили, або коли ви намагаєтеся фоллоу чужі інтереси тощо. От коли це коло свободи звужується, що ви робите і як ви фіксуєте ці відчуття, що альо, тут уже не мої інтереси, тут уже чиїсь інші спрацьовують. Насправді у мене коло свободи може звужуватися лише по причині, що я наклепала 4 дітей. І вони, так би мовити, від мене залежні. У мене є відповідальність, це мої малі діти. І ясне діло, навіть на фізичному рівні ця свобода обмежена, тому що я мама, є школа, є гуртки, є ті дурнуваті ланчбокси, які кожен божий день треба напакувати. А я те їм, а я те не їм. А там уже як баба, мені хочеться, як моя бабуся, кричать часом, гамна наїжтесь. Але я собі нагадую, що це тимчасово. Цей період пройде. І їм також треба встигнути насолодитися. Я поставлю вам одне запитання. Мене колись вразила історія Ірени Карпи, також української письменниці, яка розповідала, що батьки її чоловіка, коли він став повнолітнім, фактично, грубо кажучи, вигнали його з дому, сказавши, що ти людина доросла, тепер ми готові тепер пожити для себе, продали свій маєток і поїхали подорожувати по планеті Земля. Ви так вчините зі своїми дітьми? Ми будемо всіляко їх стимулювати, літати. Пізнавати це життя, жити його самостійно. При тому двері нашого дому завжди при потребі, оскільки ми абсолютно точно знаємо, що будуть злети, будуть падіння. А от коли треба, вони будуть відкриті. Але я не збираюся волочити своїх дітей на горбі до моєї глибокої старості. Є межі. Ваша свіжа книжка називається «Так тобі і треба. Чому в стосунках варто обирати себе». Чи було таке, що ви обирали не себе? І що з цього вийшло? Що з цього вийшло? Та було, певно. Було кілька таких моментів. Наприклад, шлюб мій перший,
З самого початку не в'язався. Ну, якось відчувалося, що толку не буде, якщо чесно. І не тому, що я хороша, а мій перший чоловік поганий. Ні, він абсолютно прекрасна людина. Ми надто різні. І якось так все воно закрутилося від початку, і там вже і вагітність, і ти розумієш, що воно нема не йде, як в тому мемі. Я його, а воно нема не йде. Але ти себе переконуєш, ну як це, ну дитинка, може варто попробувати. А там дитина народилась. І знову якось себе переконуєш, що може, а потім. А який момент оце? Мать. Мать, Можна, ще раз скажу на камеру. Мать. коли з'явилося це мать? Мені все-таки цікаво, тому що, наприклад, діти мого покоління – це досить часто діти батьків, які намагалися зберегти сім'ю заради дітей. Це було найбільшою їхньою помилкою. Мені здається, вам вдалося уникнути цієї помилки. Але як ви собі аргументували, що цій дитині краще з розлученими батьками? Тому що заради дітей не шлюб треба берегти, заради дітей себе треба берегти. Нашим дітям треба щасливі тато і мама. І якщо ці тато і мама можуть бути щасливими лише поокремо, то це єдиний вірний шлях. До мене це розуміння швидко прийшло. Все. Дякую. Я тут хочу до трохи іншої теми зараз підійти, точніше, до трохи інших тем. Ви в якомусь давньому інтерв'ю сказали, що просто так якийсь топік до свого блогу не берете. Ви достатньо ретельно вивчаєте ту чи іншу тему, а тоді вже провокуєте якийсь діалог, залучаєте аудиторію до цього спілкування. І серед тем, які ви показуєте у своєму блозі, серед іншого є там жінки, ЛГБТ, люди з інвалідністю. У мене питання. Чому для вас ці теми є важливими? Тому що ті люди дискримінуються. А вам що до того? А як це щодо того? Якщо їхні права так легко порушують, значить прийде пора, і мої права будуть легко порушувати. Хто за мене тоді буде стояти? Нам не може бути байдуже, нам не повинно бути байдуже. Що це таке? Мене не зачіпає, хай воно там якось, хай собі самі розбираються. Ні. Мені в цьому світі жити. Моїм дітям в цьому світі жити. Інші вам скажуть, що краще жити в світі традиційних сімейних цінностей. Хай йдуть нахер тоді. Все насправді набагато простіше. Що це за що це взагалі за цінності, якщо ти дегуманізуєш ось людей, цілу спільноту? Що це тоді за цінності? За ознакою, яка взагалі до тебе відношення не повинна мати. Яке тобі діло, хто кого любить? Хто ти такий? З твоїми цінностями. Ви кажете, розпочали блог 6 років тому. Ви можете сказати, що Україна здійснила позитивний прогрес у питанні недискримінації, інклюзивного суспільства, чи внаслідок зрозумілих подій, в яких ми перебуваємо усі ці роки, ми навпаки здійснили відкат назад, на вашу думку? Ні, я бачу прогрес. Зміни очевидні, позитивні зміни. Що для вас є знаками цих змін? От коли ви бачите новину, бачите якісь події, які відбуваються? Основним знаком для мене є повідомлення від людей, які пишуть: Катя, ви змінили мою думку. Я була в Дніпрі, ми зустрічалися в книгарні. Там була така невелика подія для дніпровських блогерів і медіа, і модераторка підійшла до мене і каже: моя мама старша жіночка, вона вчителька, вона взагалі не сприймала ЛГБТ плюс спільноту. А зараз завдяки вам, от вона набагато толерантніша, набагато спокійніша саме в цьому контексті. От, для мене це знак. Що ви відчуваєте в такі моменти? Я відчуваю радість. Навіть не за себе в першу чергу. От за цих людей, які якимось чином зуміли побороти в собі отаку от ненависть. А от в вашому житті була ситуація, коли ви відчували себе в загроженій групі? Відчували себе тією, кого дискримінують? Господи. А відповідь на це запитання ви зможете дізнатися тільки в тому випадку, якщо ви є учасником чи учасницею спільноти The Ukrainians Media. Для того, щоб стати учасником чи учасницею, перейдіть за лінком під цим відео. Для того, щоб подивитися вирізаний шматок, перейдіть за лінком під цим відео. А ми рухаємося далі.
В інтерв'ю своєму нещодавньому на каналі Legal Life ви сказали, що єдність означає не лише важливість підтримувати одне одного, допомагати, очевидно, донатити, але й часто, і я за це зачеплюся, просто слухати. Чому, на вашу думку, оце просто слухати, в чому його цінність цього слухання? Певно, в тому, щоб в результаті бути добрішими одне до одного. Якось на такому глибинному людському рівні єднатися. Тому що, знову ж таки, ми живемо в такий час, і цей світ такий швидкий, нам нав'язується думка, що треба встигнути прозвучати Угу. на весь світ. От заявити про себе, прозвучати, сказати, що ти думаєш. А слухати це вже таке другорядне. Ну, але вам легко казати, ви звучите на весь світ. Ну, так звучать можна ж по-різному. Ну, це моя робота. Тут знову ж таки романтизація цієї сфери зашкалює. Це моя робота. Я вважаю, толковий лікар на своєму місці також звучить. І також торкається людей. Вчителька. Як звучать вчителі наші насправді? Якщо вони от вчителі від Бога. До них же ж різні діти приходять. І інколи вчитель у житті тієї дитини єдиний адекватний дорослий. Є ж такі сім'ї. І вплив взагалі на життя, на подальше життя тієї дитини, якщо вона, наприклад, з тяжких сімейних, життєвих обставин приходить в ту школу, вплив толкового вчителя на життя цієї дитини колосальний. Звучить цей вчитель, ця вчителька? Звучать, звісно. Тому що слухаю. Ну от. А ну згадайте свою улюблену вчительку чи вчителя. Свою улюблену вчительку чи вчителя? Я розумію, що от коли я ходила в школу, там багато було таких яскравих, характерних і смішних людей. Я люблю смішних людей, насправді. Я любила вчительку англійської свою, Даніла Миколаївна, тому що вона мене навчила, вона зуміла мене закохати в цей предмет. Я пам'ятаю свого вчителя з фізики Анатолія Корнійовича. Я фізику навіть на 2 бали не знаю, серйозно. Але він якісь такі смішні, так якось говорив, щось там розказує нам. Ми кажемо, Анатолій Корнійович, так воно ж не так. Де воно там пише? Ну, в книжці. Викиніть ту книжку на смітник. Багато таких моментів було. Вчителька зарубіжної літератури Валентина Васильівна. Я взагалі свою школу, гімназію, я з таким теплом і трепетом згадую. От мені подобалось туди ходити. Мені подобалася атмосфера. Мені подобались вчителі, в переважній своїй більшості. От якось дуже було затишно. Мені навіть ту форму подобалось носити. У мене дуже приємні спогади. У нас буде в червні 20 років по закінченню школи. Я вже так аж переживаю, чи буде якась оказія, якась попойка, бо я б таки спеціально приїхала на неї. Ну, дивіться, шановний оргкомітет, тут щонайменше одна учасниця цієї зустрічі вже готова. Так. Я у вас спитаюся про дещо інше. Однією з героїнь, ми вже говорили про це, проєкту «Планета людей» від The Ukrainians Media, була психологиня Лариса Дідковська. І одним з напрямків її наукових інтересів є, власне, психологія еміграції. У цій студії ми говорили про те, що неважливо, чи це спланована еміграція, чи це шокова еміграція, яка відбулася 22-23 роки, людина переживає щонайменше 4 етапи. Це фрустрація, це мобілізація, коли ми звужуємо свій погляд і починаємо працювати. Це виснаження і, врешті-решт, прийняття. Ваша еміграція шоковою не була. Очевидно, що вона була спланованою. Але все одно ви пережили ці етапи. І питання, що ви можете сказати тим, хто зараз переживає якісь з цих етапів еміграції? Як ви можете полегшити їхню ситуацію своїми словами? Я не знаю, чи я тут можу щось комусь радити, тому що я не певна, що я прожила всі етапи. Я такі деякі проскочила. Мені здається, що я одразу якось там до прийняття прийшла, я поясню чого. Я приїхала в США, поки там ті всі документи робилися, оці візи, я легонько завагітніла, і я приїхала в США,
на 6-му місяці вагітності зі своїм другим сином. Я страждаю від страшенної форми токсикозу. Угу. Тобто в мене не було, який там перший етап? Фрустрація. Фрустрація. У мене не було фрустрації Ви такої замінили на імміграційної. токсикоз. Я просто хотіла не здохнути на фізичному рівні. Я хотіла, у мене таке було людське бажання не вмерти. В буквальному сенсі цього слова. Мені так було погано. Мені так було погано. Я думаю, що мене може зрозуміти лише та жінка, яка пережила подібне. А там далі дитина народилась, і вже ти з цією дитиною мотаєшся по світу, і десь там і прийняття. Отак в мене було. А там далі знов ми заходилися активно клепати цих дітей. Ну, тобто, отак от. Але єдине, що б я порадила для людей, які в еміграції, це не закриватися в хаті. Виходити в білий світ, говорити отак, як вмієш, отак, як можеш, на мигах. Як виходить? З свого власного досвіду я можу заявити, що, наприклад, американці, вони намагаються тебе зрозуміти, вони відкриті до того, вони тобі допоможуть. Я з цим стикнулася. Там з цим абсолютно немає проблем, це країна іммігрантів, як мені здається. І вони, я не скажу, що там вже одразу якийсь такий клікає глибинний контакт на людському рівні, але принаймні вони поводяться так, ніби вони знають тебе 100 років, вони завжди раді тебе бачать. От мені легко в суспільстві, яке тобі посміхається. Я люблю, коли люди мені посміхаються. Я люблю, коли незнайомці мене питають, як ти. Коли вони роблять просто на вулиці компліменти. Ви вже відівчились відповідати на питання, як ти в Сполучених Штатах Америки? Так, оце кожному сповідатися. Це є таке. Там хтось там how are you, а мені хочеться стати і розказати йому. Очевидно. Слухай, мужчина, от так от у мене сьогодні отакий день. Взагалі я Катя і живу я так-то. А ти що? Так, вже не відповідаю, але кілька разів поривалося. Так. Ви коли приїжджаєте з країни справжніх чи не дуже справжніх усмішок зі Сполучених Штатів, і оцього how are you, і повсюдного sorry, коли приїжджаєте в Україну, у вас є ломка за усмішками? Очевидно, що тут дещо інша ситуація і не завжди є причини усміхнутися. Які у вас відчуття, коли змінюються оці і часові, і якісь, я не знаю, поведінкові пояси планети? Я не дивуюся людям, які не усміхаються, тому що тут трошки інша динаміка, навіть якщо ми будемо говорити до повномасштабної. Але я усміхаюсь. І я роблю людям компліменти. І дуже смішна історія була з цим пов'язана. Я, по-моєму, у 2021 році приїхала в Україну. І пам'ятаю, заходжу в аптеку в Рівному, щось мені треба було купити. І всім же жлиблюсь, і стоїть дівчина, а в неї така гарна сумочка. Господи, така вже гарна в неї сумочка. І я оце стою, кажу, Боже, як мені сподобалась ваша сумочка. У вас така красива сумочка. Вона так за ту сумочку, наперед, і задком у двері. Було таке, так. Я, до речі, хочу запитати у вас, чи стежите ви за кимсь з українських блогерів і блогерок, і якщо так, то за ким? Боже, очікуване питання. Треба було ж підготуватися по-людськи. Це підводка, там буде інше. А в мене вилітає з голови. Я хочу сказати, що не всі, на кого я підписана, мені подобаються. Не всі. Чого ви себе мучаєте? Я себе не мучую, я моніторю ринок. І я вважаю, що не можна сидіти в бульці, якщо це твоя робота. Не можна сидіти в бульці. Ти мусиш, так би мовити, чути різні думки. Навіть від тих людей, цінності яких тобі не близькі. Я на Трампа підписана. Це що говориш, що я його підтримую, наприклад? Ні, вивчаєте ринок. Я вивчаю. Він президент Америки. Мені важливо його чути. Я підписана на... там в мене є число таких цікавих, скажімо так, особистостей. А з тих, хто подобається, не знаю. Мені подобається Ігор Донських. У нього невеликий блог. Мені подобається Юля Швайка. Мені подобається Анжела Петрів. Тобто це дуже маленькі камерні блоги, але то адекватні люди.
Їхні цінності з моїми перегукуються. Отак от. Я навіть стежу за кількома блогерами-мільйонниками. Це хто? Ну, господи, на кого я підписана? На Мандзюк. Хто ще в мене там такий? Чи завжди я з нею погоджуюсь? Ні. Ну, кілька є таких. Останнім часом слово блогер чи блогерка в українських новинах обов'язково в одному реченні має ще одне слово мільйони. І йдеться не про кількість підписників, а про кількість штрафів, які накладають на тих чи інших блогерів і блогерок. Як ви ставитеся загалом до таких ситуацій, коли блогерів, які просто заробляють гроші власною працею, починають штрафувати? То не була просто реклама, наскільки мені було відомо. Це була реклама казино. А це ж трошки інша пісня, тут треба розуміти. Я можу говорити про себе. Угу. Моя совість не дозволяє мені рекламувати казино і отаку всяку херню, яка приносить людям біду, насправді. Всі це розуміють. Всі це розуміють. Ті, хто казино не рекламує, тим паче ті, хто казино рекламує. Вони це розуміють. То чому вони це роблять? Тому що це люди, які пішли на компроміс з власною совістю задля грошей. Тому що ці казино платять шалені гроші за рекламу. І вони от на це повелися. Все, тут немає іншого пояснення. Те, що вони там ляпають тою дурною губою, що це просто гра. І треба розуміти, куди ти влазиш. Вони, думають, що вони знімають з себе відповідальність. Ну, але це ж не так. Мені здається, кожна притомна твереза людина розуміє цей механізм. Тому що всі ми так чи інакше з цим стикаємося у тій чи іншій сфері нашого життя. Коли ти думаєш, коли ти себе запитуєш, бляха, і хочеться, і колеться. Але тут же ж гроші, тут грошики. Ага. І ти розумієш, що, люди через це вішаються. Просто отак от. Я знаю кілька сімей, де люди програли все, що мали, влізли в борги і в результаті повісились. В одному такому випадку сім'я про наявність боргів уже дізналася після смерті. Можна матюкатися чи ні? Я так і не зрозуміла. Це п***ць, люди добрі. Тут я навіть не буду слова вибирати. Це п***ць. І кожен, хто оце от рекламує, він до таких смертей, нещасть, бідності, лудоманії, яку потім ти хер побореш. Причасний. Все. В мене є невеликий досвід роботи з американськими організаціями. Я знаю, що українська бюрократія, помножена на американську бюрократію, це міжнародний фестиваль бюрократії. Я знаю, що у вас все по-білому, тобто ви і тут сплачуєте податки, і в Сполучених Штатах сплачуєте податки. Звідки у вас на це сили і час беруться? А що, на те, щоб платити податки, треба сили? Я думала, що це здоровий механізм функціонування будь-якого суспільства. А це була ваша позиція принципова з самого початку, що реклама? Коли я зрозуміла, що що це буде, що це от заробіток, за це люди платять тобі гроші, то я одразу скумекала: Катя, треба консультація у юриста, треба думати, як це все оформити. У мене в США LLC. Це ФОП, так воно називається. Тут ФОП, там договір, за яким ці ФОПа 2 підв'язані. І платиш там, платиш тут. Нічого складного. Нічого складного. Нічого складного і спиш спокійно. Мені не треба оці такі атракціони, щоб бояться. Щоб бояться просто. Що це за дурдом? Платиш податки. Наприклад, я люблю платити податки. Там мені, коли бухгалтер, я наймаю бухгалтера, яка це все, вона там мені відписує в Вайбері, що Катя, от квартал цей прийшов, стільки-то заплатили. Гордо так, так? Клас. І мене дуже дратує, тобто не те, що воно мене не дратує, я з одного боку розумію, чому люди там бідкаються, коли кажуть, що ой, Боже, платимо податки, а куди вони йдуть, а той там вкрав, а той вкрав, а той вкрав.
А я от проїхалась, наприклад, по Україні, їхала я сьогодні. Боже, звідки я їхала? Баба не помне, звідки я їхала. Да, дякую, з Буковеля їхала у Львів. І дорога така гарна. І Катерина собі, ну я по житті оптиміст. Мгм. І Катерина собі думає, отут от мої грошики. Дорога зроблена. Ну, якось так. Ну так, це в мене ці такі надмірні, оптимістичні дахили, але вони мені допомагають жити. Ну, мені здається, що загалом бути оптимістом набагато вигідніше, Так, ніж песимістом. це правда. Давайте поговоримо ще про українську діаспору. Нам часто кажуть, що Україна потребує сильної діаспори, 8 мільйонів тільки з 22-го року виїхало. Нам потрібна діаспора і для лобіювання, і для просування українських інтересів, для розповідання про Україну за кордоном, що це не тільки борщ і глечики на паркані. Ви відчуваєте себе частиною української діаспори? І що зробить цю діаспору сильною? І так, і ні. Я поясню, чому. Я відчуваю себе частиною діаспори, коли от моя діяльність професійна там приносить толк якийсь для України тут. Тобто мене запрошують організатори, влаштовують такі мої творчі зустрічі. Я завжди їду. Угу. Я на цьому нічого не заробляю. Ну, тобто вони покривають мої витрати, там проїзд, проживання. Я ні копійки на цьому не заробляю, але одна єдина умова, щоб всі гроші, весь прибуток, які вони з цієї оказії зберуть, там за продаж квитків і так далі, ішов на ЗСУ. В такі моменти я відчуваю себе частиною діаспори. Разом з тим, те, з чим я особисто стикнулася, коли ми говоримо про українську діаспору, треба розуміти, що дуже часто вона тісно пов'язана з церквою. А це не те, що я обираю для себе чи для своєї сім'ї. Ви атеїстка чи агностичка? Радше агностичка. Довжу це запитання, тому що церква досить часто може бути не стільки релігійним інститутом, скільки скріплюючим та спільнототворчим. Тому що справді досить часто і в попередній хвилі міграції церква було те, де можна було почути українську мову, згадати українську традицію, нав'язати нові контакти. Ви не сприймаєте цей інститут в такий спосіб? Для себе особисто ні. Я розумію, що у людей є потреба, і багатьом церква допомагає. Я ставлюся до цього з величезною повагою. Я рада, що люди з відкритим серцем і з цією своєю щирою потребою туди йдуть. Просто це не моя історія. Це завжди було так, чи колись було прийнято якесь рішення? Ніколи я почуттями, так би мовити, не горіла до всієї цієї релігійної філософії. У мене надто багато питань, так би мовити. Я зараз засмучу багато людей такої своєї позиції, я це розумію. Але, ну що зробиш? Ну, багатьох засмутити, багатьох потішити. Ну так, певно. Таке питання. Багато людей, які от, знову ж таки шоково поїхали з України, вони хотіли би все-таки виховувати своїх дітей українцями. Я не знаю, яке ваше рішення, яка ваша філософія в цьому, але чи ви вибудовуєте, і якщо так, то як, живий зв'язок своїх дітей з Україною? Ну, крім того, що в них мама українка і відома українська блогерка. Я прийняла той факт, що мої діти американці. Я знаю, що вони житимуть в американському суспільстві. Вони американці, вони там народилися. Вони ходять в американську школу, в американські садочки. Їхній тато американець. При тому всьому мені важливо, щоб вони зберегли зв'язок з Україною. Мені важливо, щоб вони спілкувалися з родичами. Ясне діло, для старшого сина це очевидно, тому що його тато тут, у них прекрасні стосунки. Я цьому всіляко сприяю. Його тато ініціює оцей от зв'язок постійно, невтомно. Артем зі свого боку також. Тобто тут очевидно. Що стосується молодших синів, для мене важливо було, щоб, наприклад,
це було від потреби, а не з примусу. І от буквально нещодавно мої середні сини почали вивчати українську мову з репетитором. Тобто в них з'явилась потреба. У них з'явилася потреба. А чим вона була спровокована? Віком. Віком, у якому вони змогли, так би мовити, для себе проаналізувати, промоніторити наявність цікавості до моєї родини, в першу чергу. Їм хочеться спілкування з моєю родиною. Їм це цікаво і потрібно. Вони вже, вони вже можуть дати раду цим почуттям і направити це почуття в конструктивне русло. У мене син Юлисис питає мене кожен тиждень, коли ми поїдемо в Україну. А чи Україна виграє війну? А що там відбувається? А де мій двоюрідний брат Саша, тому що він військовий? Вони питають про це. Їм хочеться спілкуватися, їм важливо про це говорити. Отак. Де ви знайшли того репетитора, ви кажете, української мови? Це українська школа, яка навчає дітей онлайн українською мовою. Вони, по-моєму, до мене прийшли вперше за комерційною співпрацею. Вони купили у мене рекламу. За умовами реклами було перше пробне заняття, і після першого пробного заняття я оплатила там 3 місяці навчання. І оце знову оплатила наступні 3 місяці. Вони займаються раз в тиждень. Тобто тут немає швидкого прогресу. Я на це й не розраховую. У нас є власний темп, який нас влаштовує. І отак от вони вивчають мову. Я сподіваюся, що влітку ми приїдемо вже з ними в Україну. Ну, принаймні, дуже хотілося. Класно. Приходьте до нас в гості. Ой, я думаю, що ви будете не раді, як ми всі сюди завалимо. На кілька хвилин. На кілька хвилин, так. Але нас зараз точно дивляться ті батьки, мами, які виїхали зі своїми дітьми за кордон всупереч своєму бажанню і хотіли би все-таки зберегти своїх дітей українцями. Що би ви могли їм порадити? Шукайте українські осередки. Там багато різних культурних івентів, які постійно проводяться. Якщо вам це підходить, якщо це ваша історія, знову ж таки, церква, недільні школи, навчання онлайн, так як робимо це ми. Ну, тобто є варіанти. Є варіанти. Головне їх шукати. Уявімо, що нас із вами зараз слухає дівчинка-підліток або просто дівчинка, незалежно від віку, в якомусь маленькому українському містечку. Знайома ситуація. Що би ви хотіли сказати цій дівчинці про життя, про силу і про ніжність? Життя цікаве. Воно насправді прекрасне. Воно варте того, щоб його жити. Треба бути ніжною до себе. Це, певно, з усіх можливих форм ніжності найважливіше. Оце, власне, все. У мене немає якихось таких от меседжів. Я дуже сподіваюся, насправді, от що хотіла б сказати, тому що мені 36 років, а буде 37 за кілька днів. І часто люди, які хочуть мене якимось чином уколоть, пишуть мені щось про село, що дівчину можна забрати з села, але з село дівчини не можна. І ми говоримо про підлітку, дівчинку з невеличкого якогось містечка, села. Чи село. І мені хочеться сказати цій дівчині ніколи, в жодному разі не дозволяй цьому селу десь з тебе подіться. Це прекрасно, що воно у тебе є, що воно є в тобі, тому що воно робить тебе тобою. А це найбільша цінність. Дякую дуже. Дякую. Будьмо ніжними до себе. Сьогоднішньою гостею «Планети людей» була Катя Бльостка.